перепілки це не тільки яйця і м'яско смачне, а ще й багато-багато какашок. Процес вичищання йде у них приблизно таким способом. Витягаєш з-під них лоток, все, що таке сухе висипається, зразу у тачку, а все остальне на навоз виношу і водичкою промиваю. Приніс назад, лоточок уставив. Таку процедуру треба проводити раз у 3-4 дні. Бо сервуть вони, так як і кушають, дуже багато. Так, це молоднячок, самці, це їм місяць. Так, це теж молодняк, це їм да, теж місяць, хлопчики. Це дівчатка, молодняк. А то вже старшенькі, вони яєчка вони несуть. То, фенікси, а це техасці. Отакі наші птиці. Так що ухажувати за ними теж треба. Все, всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.